Псевдомінери не сплять. Одеські правоохоронці знову перевіряли інформацію про вибухівку. Цього разу її заклали у міжнародному аеропорту Одеса. На місці працювали вибухотехніки та кінологи. За традицією, вибухонебезпечних пристроїв не знайшли. Перевірка минулася без припинення роботи. Всі рейси відправляли та приймали за розкладом. Нагадаю, що декілька днів тому правоохоронцям вже надходило подібне анонімне повідомлення про мінування будівлі аеропорту.